На Росії більше дезертирів та безробітних, а на Таймс-сквер з'явився плакат «Be brave like Ukraine». Доброго вечора, ми з України і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Воксчек» про наші перемоги воєнного часу. Отож, головне управління розвідки з'ясувало, що серед військових Росії зростає кількість офіційних відмовників у війні проти України. В одній з дивізій Південного військового округу Збройних сил Росії кількість відмов сягнула 60-70% від загальної кількості особового складу. З військовослужбовцями, які відмовилися їхати в Україну, працюють заступники командирів підрозділів з воєнно-політичної роботи та співробітники ФСБ. Людей переконують взяти участь у наступальних діях, а в разі повторної відмови погрожують розправами з родичами. Тим, кого таки не вдалося переконати, заносять запис в особову справу. Відмовився від участі у спеціальній воєнній операції на території ЛНР, ДНР та України. Аналогічний запис отримують ті, хто досі не брав участі у війні проти України, а залишились у так званому стратегічному резерві в пунктах постійної дислокації. Тим, хто прибув у частини в ході ротації, але відмовився від участі в бойових діях, у військовий квиток ставлять штамп «Здійснив ухилення від виконання обов'язків військової служби та службово-бойових завдань під час проведення спеціальної військової операції на території України». Також застосовуються специфічні методи переконання. Зокрема, обіцяна виплата за поранення чи контузію у сумі 3 мільйони рублів здійснюється лише у випадку повернення військовослужбовців підрозділ для подальшої участі у бойових діях. В іншому випадку у російських військовослужбовців виникають критичні проблеми з оформленням документів та навіть отриманням належних медичних послуг та довідок щодо самої наявності поранення. До речі, у СБУ також підтвердили, Україна дала такий опір окупантам, що військові найманці з Кавказу відмовляються йти на війну. Загалом страх росіян цілком раціональний, їх тут рівняють із землею. Росія вже втратила близько 20 600 орків, 790 танків, понад 2040 бронемашин, більше 380 артилерійських систем та 314 літаків та гелікоптерів. Крім того, Збройні сили звільнили кілька населених пунктів поблизу міста Ізюм, а під Миколаєвом деякі підрозділи ворога втратили понад 70%. Ба більше, за даними британської розвідки, опір Маріуполя створює проблеми для російських сил на усіх напрямках. Полк Азов сьогодні доповів, що їх бійцям навіть вдається перейти у контрнаступ у Маріуполі. Сьогодні гарні новини повідомили і в Державному бюро розслідувань. На Полтавщині ДБР викрило масштабне відмивання коштів російським генералам через бізнес-партнера Іллі Киви. Нерухомість була оформлена на бізнес-партнерів депутата. Родичів російського генерал-полковника, начальника Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при російському агентстві з боєприпасів Валерія Капашина. Серед виявленого майна – готелі, ресторани, земельні ділянки тощо, через які генерал відмивав кошти в Україні. Перевіряється інформація щодо причетності родичів до цих оборудок. За даними ДБР, оборудки з необґрунтованими активами здійснювались через ланцюг під контрольних комерційних структур під виглядом ведення законної фінансово-господарської діяльності. Наразі перевіряється причетність до вказаного майна і ліки, а також з'ясовується, чи могли ці об'єкти використовуватись ворогом для фінансування підривної діяльності проти України. Крім того, плануються заходи для накладання арешту на виявлене майно. Тим часом життя на Росії гірше, і тепер навіть високопосадовцям доводиться це визнавати. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що вихід чи призупинення роботи іноземних компаній у Москві створили ризики для 200 тисяч осіб. Голова Центрального банку Російської Федерації Ельвіра Набіуліна очікує на суттєві економічні проблеми в другому-третьому кварталі. Крім того, на Росії великі локальні супермаркети призупинили відкриття нових магазинів. Що ж, нарешті росіян наздоганяє карма за підтримку так званої спецоперації. Подивимось, як вони будуть радіти звірством своїх співвітчизників ще за кілька місяців після падіння економіки Росії. А ще жодного кіно і імпортних мультфільмів. Paramount припинить мовлення своїх телеканалів на Росії, серед яких Nickelodeon, Paramount Comedy, MTV Russia та MTV Life HD. Правильно, лише радянське кіно, а у кращому випадку індійське. Загніваючий Запад хорошому ж не навчить. А Монобанк закриває рахунки більше 11 тисяч клієнтів, які знаходилися до війни та досі не покинули території Росії і тимчасово окуповані території України, а також Білорусі, Північної Кореї, Сирії та Еритреї, що в Африці.
часом уряд України підтримав націоналізацію 26 мільярдів активів російських банків, а допомагати Україні зброєю буде тепер і Італія. Поступово відновлюється життя у Києві. До міста повертаються посольства європейських країн. Сьогодні, наприклад, про повернення посольства оголосила Іспанія. Також від учора скоротилася комендантська година. Тепер вона триває з 10 вечора до 5 ранку. Останні хороші новини на сьогодні зовсім не про війну, але теж про героїв. На іграх нескорених українець Віктор Легкодух виборов золото для України у штовханні ядра. До цього Легкодух воював у найгарячіших точках на сході України. Дмитро Афанасьєв, Василь Стуженко та Сергій Калитюк вибороли срібну медаль зі стрільби з лука. Також срібло і бронзу вибороли Артем Лукашук і Іван Герецун у стрибках в довжину. Ось такі наші герої – нескорені та непереможні. І з вірою у всіх героїв України бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось!